Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Майже 3 мільярди гривень – це бюджет Тернопільської громади на 2019 рік. Його сьогодні ухвалили депутати міськради. У Тернополі 30 дітей встановили рекорд у створенні мультфільму за допомогою мобільних телефонів. 60 малозабезпечених жителів міста Тернополя взяли участь у благодійній акції до Дня Святого Миколая. Депутати Тернопільської міської ради ухвалили бюджет на 2019 рік. Доходи Тернопільської громади становлять понад 2,5 мільярди гривень. Видатки – майже 3 мільярди. Порівняно з цьогорічним бюджетом доходи зросли на 100 мільйонів, видатки – на 500 мільйонів. Ці гроші планують витратити на зарплати працівників бюджетних установ, освіту, енергоефективність і розвиток сіл, які долучились до Тернопільської громади. За бюджет на сесії міськради проголосували 35 депутатів. Проект рішення про місцевий бюджет зачитує заступник міського голови Вікторія Остапчук. За її словами, із майже 3 мільярдів 1 мільярд 77 мільйонів закладено на заробітні плати, 146 мільйонів планують витратити на електроносії, 390 мільйонів на термомодернізацію закладів освіти, 12,5 мільйонів на реконструкцію системи зовнішнього освітлення, 10,5 мільйонів, як і цього року, спрямують на громадський бюджет. На галузь освіти з міського бюджету передбачено 580 мільйонів, це на 88 мільйонів більше, ніж у 2018 році. На охорону здоров'я виділять понад 76 мільйонів гривень. На пільги і субсидії – понад 95 мільйонів, з них 61 мільйон – компенсація пільгового проїзду. Це на 40 мільйонів більше цьогорічної суми. Галузь житлово-комунального господарства отримає 731 мільйон, з них 326 – з бюджету міста, майже 403 мільйони – місцеві запозичення і гранти. 15 мільйонів виділять на отримання парків, на культуру – 3 мільйони, спорт – 62 мільйони. Також по 1 мільйону отримують села, які приєдналися до Тернопільської територіальної громади. Видатки на 2019 рік перевищують доходи на 400 мільйонів. Ці кошти візьмуть з місцевих запозичень і грантів, розповіла Вікторія Остапчук. Даний бюджет пропонується прийняти з дефіцитом у загальній сумі 402,6 мільйони, оскільки територіальна громада вперше залучає кошти від місцевих запозичень, які дозволять задіяти додаткові фінансові ресурси на реалізацію інвестиційних проєктів у сфері енергозбереження та енергоефективності. Зокрема, це залучення кредиту Північної екологічної фінансової корпорації «Нефто» для фінансування проєкту реалізації зовнішнього освітлення світло без ртуті у загальній сумі 12,5 мільйонів та кредиту Європейського інвестиційного банку на фінансування проєкту «Глибока термомодернізація будівель закладів освіти» у загальній сумі 391,1 мільйон. Відповідно до цього, в проєкті бюджету планується одержати кредитні кошти у загальній сумі 402,6 мільйонів. Змін до проекту не запропонував жоден депутат. 35 депутатів, які взяли участь у голосуванні, проголосували за бюджет. Дякую всім. Бюджет 2019 року повністю забезпечить зарплати для медиків та освітян, каже голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов. Це бюджет гарантій виплат усіх соціально захищених статей, зокрема, це заробітна плата для усіх бюджетних установ. І якщо порівнювати з попереднім роком, то в попередньому році, наприклад, для шкіл ми мали фінансування на 9 місців, для закладів профтехосвіти тільки на півроку. А в цьому році ми передбачили в бюджеті, знайшли можливість практично 100%. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. У Тернополі в Палаці кіно відбулося відкриття 3-го всеукраїнського фестивалю «Кінохвиля-2018», який триватиме з 19 до 22 грудня. Після відкриття відбувся безкоштовний прем'єрний показ анімаційного мультсеріалу «Козаки навколо світу». Співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин повідомила, у фестивальній програмі показ сотні кінострічок. На фестиваль запросили близько 100 гостей, режисерів, продюсерів та кінокритиків. Зазначу, організатор
оператори кінохвилі, Державне агентство України з питань кіно, Національна спілка кінематографістів України, Об'єднання молодих кіномитців, Сучасне українське кіно, Тернопільська кінокомісія та Тернопільська міська рада. І на продовження теми. Сьогодні на одній з 22 локацій фестивалю «Кінохвиля» у Палаці кіно Тернополя зареєстрували рекорд. 30 учасників тернопільської студії дитячої анімації «Руда миша» взяли участь у наймасовішому одночасному створенні з допомогою мобільних телефонів мультфільму «Як козаки Миколаю допомагали». Як це було у сюжеті. Протягом тижня учасники студії «Руда миша» ліпили персонажів в казки, як козаки Миколаю допомагали. Для того, щоб виготовити 20 персонажів, вони використали 1 кілограм пластиліну. Керівник студії «Руда миша» Олена Мудра розповіла, дітей поділили на 9 команд. Кожна команда працює над одним з епізодів мультфільму. Техніка дуже цікава, називається стоп-моушен анімація. Для того, щоб її робити, достатньо будь-який мобільний телефон, закачати безкоштовну програму стоп-моушен або ще якась інакша лікова анімація. І вдома можна створювати з дітками мультфільми. Для того вам потрібно зробити ось такий картон-бокс. Це винахід нашого друга Тараса Москаленка. І він робиться з картопки, він робиться з коробочки, ціна якій 10 гривень. Потім ці всі кусочки ми з мультиків вилучаємо, об'єднуємо їх і створюємо вже один мультфільм в монтажній програмі. Сюжет мультфільму «Козаки допомагають Миколаю роздарувати дітям України подарунки, які він загубив». Ярена Остюрк розповідає про роботу своєї команди. Зараз ми малюємо назву нашої команди і готуємося до презентації. Моя функція, я як командир команди, я допомагаю робити всі речі, ліпити, писати, малювати. Юрій Рижак для зйомок фільму зліпив 3 персонажів козаків. Буду ліпити подарунки і, ну, в принципі, те, що скажуть. Те, що потрібно буде для мультфільму, я те зліплю. Марк Яремчук працює над епізодом мультфільму як оператор. Для того, щоб знімати мультфільми з пластиліну або з паперу, потрібна програма Stop Motion, тому що тут ви знімаєте по кадрах і потім ці кадри перетворяються в мультфільм. Кожна з 9 команд мала дорослого наставника, який їм допомагав. Дітки зліпили назву нашого гуртка, це буде заставочка титри, і також зліпили учасників нашого сюжету самих козаків і подарунки, які були розсипані. Тобто ми знімаємо цей сюжет. Над робочими зйомками мультфільму, який складався з 12 епізодів, діти працювали близько години. Засновник книги рекордів Тернополя Леонід Бецюра з кінокритиком Ярославом Підгорою Гніздовським вручають диплом про рекорд. Свідоцтво про встановлення рекорду, про наймасовіше одночасне створення мультфільму дітьми за допомогою мобільних телефонів історії Тернополя. 19 грудня 2018 року. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Готовий мультфільм «Як козаки Миколаю допомагали» покажуть під час закриття всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018» 22 грудня, повідомила Олена Мудра. 70 дітей із Тернополя сьогодні записали відеорезюме для акторської бази Одеської кіностудії. Людям, чиї резюме будуть у цій базі, працівники кіностудії пропонуватимуть знятися у фільмах. У бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» в обласному центрі відбір акторів з 15 до 20 години проводила кастинг-менеджер Одеської кіностудії Альона Білозьорова-Рагузіна. Про це розповіла кастинг-менеджер кінофоруму «Кінохвиля» Наталя Гоца. Мені 11 років, я люблю акторство, я вчуся у драмтеатрі. Мене навчають саме, як грати ролі, важливі, неважливі. Я вже знімалася в деяких шоу, в деяких програмах так само. Мені це подобається, я вирішила стати актором. Мені повідомила мама з Фейсбуку, коли побачила оголошення. Я вирішила прийти, думаю, попасти на якусь роль важливо. Сьогодні я прийшла, тому що я хочу, щоб мене взяли в кіно. Я б хотіла зіграти якусь пристойну роль. Дівчинку, яка
Яка була дуже гарна. Чому прийшли? Ми ходимо в театр вже не перший рік, в наш місцевий, скажімо так, і в неї дуже гарно виходить. Ми подобається, їй подобається, нам подобається. Ми граємо сценки в різних ролях. Тому вирішили сьогодні спробувати себе в якісь інші ролі. У нас по родині є навіть народні артисти України. Баша в нас є прізвище, це по чоловікові наші ну, родичі. Тому, думаю, можливо, якісь в неї є задатки. База буде діяти постійно, відзначу, що кастинги проводяться, зокрема, від Одеської кіностудії досить часто. Цього року в квітні на кінохвильці в нас вже відбувся кастинг Одеської кіностудії, де було понад 300 дітей за 3 дні, прослухали всіх, записали, вони зберігаються в базі і планується приїжджати кожних півроку. За словами кастинг-менеджера кінофоруму «Кінохвиля» Наталі Гоци, відеорезюме для акторської бази Одеської кіностудії у Тернополі записуватимуть до 22 грудня. Сьогодні записали резюме дітей віком від 5 до 14 років. У наступні 3 дні записуватимуть дітей та дорослих віком до 60 років. Зазначу, 3-12 листопада 2016 року у Тернополі під гаслом «Дивлюсь своє українське» відбувся перший всеукраїнський форум «Кінохвиля». Він зібрав понад півсотні українських режисерів, продюсерів, акторів, сценаристів. 17-19 грудня стартувала друга кінохвиля. Третій цьогорічний форум пройде у Тернополі з 19 до 22 грудня під девізом «Відчуй своє українське». Заплановано близько 100 подій на 22 локаціях, повідомила співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. 60 малозабезпечених жителів Тернополя взяли участь у благодійній акції до Дня Святого Миколая. Їм вручили подарунки та організували святковий обід у благодійній їдальні Тернопільського центру соціального обслуговування населення. Про це нам повідомив директор цього центру Віталій Хоркавий. Під час заходу відбувся концерт за участю тернопільського гурту «Акорд». Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Галина Далявська впродовж майже 20 років на громадських засадах виконувала функції соціального працівника. Зараз вона на пенсії, живе сама і потребує соціальної підтримки. У нас рада була, ми там кожен день приходили, нам давали завдання, ходили і по організаціях, і тут, що допомагала. Я прийшла сьогодні в соціальний, на харчування. Гарний борщ зварили, люкс борщ був, друге було, все було люкс. А потім нам подарок давав, священник у нас був, гарно привітав. 5 років за допомогою до центру звертається тернополянка Марія Макар. Я прошлий рік приходила сюди на це свято, і на той рік теж мене запросили. От подаруночку мене угостили, борщем смачним, кашею, привітали нас всі. Віталій Хоркавий, керівник Тернопільського центру соціального обслуговування, розповів, подарунки придбали за кошти благодійного рахунку їхнього центру. На них витратили 2700 гривень. Традиційно до Дня Святого Миколая ми запрошуємо до нас наших відвідувачів, наших підопічних, щоб цей День Святого Миколая провести разом. Сьогодні в нас на концерті було близько 50 чоловік запрошених. І паралельно в нас проходило ще захід в столові. В нас є благодійна столова, де також було близько 30 чоловік, яким були вручені подарки. Це якраз були ті верства населення незахищених людей, які не мають можливості десь повністю себе забезпечити. Вони до нас приходять харчуватися щоденно. На жаль, зараз через погодні умови, особливо старшим людям, важко виходити на вулиці. От у нас є соціальні робітники, які приносять їм додому цю їжу. І сьогодні подарунки оці якраз були їм передані, щоб їм принесли якусь цю частинку свята. Потім роздрукуємо всім фотографії. Ми завжди задоволені, що для нас цей наш центр влаштовує зустрічі з добрими, гарними людьми, з поетесами. Ми тут збираємося, спілкуємося, і воно дуже добре. Тому що сидіти в самоті дуже сьогодні скучно. Треба йти серед людей. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.
Зазначу, як повідомив Віталій Хоркавий, територіальний центр соціального обслуговування населення у Тернополі працює 4 роки. Цього року за матеріальною допомогою звернулися 4 тисячі малозабезпечених осіб. З міського бюджету на фінансування цих допомог виділили майже 4 мільйони гривень. Ця інформація завершує наш випуск. Більше новин дивіться на нашій Facebook-сторінці. Новини ТТБ «Обласне радіо». Для вас працювала Марія Котенко. На все добре.